Підпільне казино під виглядом розважального закладу викрили волинські правоохоронці. Такі заголовки часто з'являються у новинах. А тут просто посеред Луцька. І водночас за кілька метрів від головного управління поліції з'являється перший у Луцьку легальний гральний заклад. Гральний бізнес в Україні легалізували. Такий законопроєкт в першому читанні та в цілому ухвалили у Верховній Раді ще в липні 2020 року. Тут вже закривалось ті казино, знову відкривають. Відкривають. Однак, лише за певних умов. Зокрема, гральні автомати можна розміщувати лише у готелях, що мають 3, 4 і 5 зірок, та щонайменше 25 номерів. Організувати казино можна лише у 5-зіркових готелях, що містять від сотні номерів, і обов'язково із відповідним дозволом місцевої влади. Ну, процедура отримання дозволу недовга. Таку процедуру всі фактично заклади отримують. Це є рішення виконкому. От на сьогоднішньому засіданні там більше десятка таких рішень розглядалося, тому тут нічого складного нема. Має бути офіційне звернення. Із власних джерел нам стало відомо, що діяльність новоспаченого казино при готелі «Україна» пов'язують із бізнесменом і впливовим лучанином В'ячеславом Алфьоровим. Відомо, що заклад придбав дві ліцензії – на зал ігрових автоматів та на діяльність одного із основних атрибутів казино – рулетки, вартість яких за приблизними підрахунками перевищує 200 мільйонів гривень. І охочі лучани вже можуть скористатися послугами. Це гральний заклад «Він», так? Той, що відкрився в Луцьку. А ви вже працюєте? Так, працюємо. Але щоб бути нашим клієнтом, потрібно мати паспорт і ідентифікаційний код. Без документів у заклад – зась. Ми тоді вибачаємося. Щоправда, лучани у нещодавно відкрите казино і не рвуться, бояться програти гроші. Зачем я казино? Я вже всі гроші програв. Неможливо виграти в казино. Ну, математично це доведено. З нашими пенсіями тільки в казино ходити. Небезпекою точно стане. І в самому центрі міста то закривали, а то знову відкрили щось неясно. Хоча грати й не планують, відзначають і плюси легалізації грального бізнесу. Хай буде. Так зато ніхто не оштрафує, нічого не буде такого. Все легально. Якщо йдуть податки в місто, то чому б ні? Тому що люди все рівно вони знайдуть лазейку, вони будуть грати в інтернеті ще десь. Саме на фінансову вигоду робили ставку і у Верховній Раді, коли ухвалювали закон. Тоді передбачили, що до державної скарбниці надійде близько 7,5 мільярдів гривень за продаж ліцензій. Але прогнози не справдилися, гральний бізнес на руку не зіграв. І до бюджету надійшло трохи більше мільярда. А в Луцьку взагалі жодної вигоди від відкриття такого закладу немає. Принаймні поки, адже виявляється, перше легальне у місті казино працює не зовсім легально. Ліцензію купили, а довести справу до кінця не змогли. Жодних дозвільних документів на роботу закладу міськрада не надавала. Станом на сьогодні в департаменті економічної політики таких документів немає, хоча повинні б були бути. На мій дзвінок по номеру телефону, який є в відкритих мережах, мені відповіли, так, ми вже працюємо, але на запитання, звідки отриманий дозвіл, відповісти не змогли. Місцеві владці обіцяють ініціювати перевірку, втім, зазначають, цим мала б займатися поліція. Правоохоронці ж кажуть, жодних порушень за період роботи грального закладу не фіксували. Можливо, тому, що скористалися ініціативою міністра внутрішніх справ? Це можливість використання позаробочого часу поліцейського для того, щоб він міг отримувати можливість додаткового заробітку, наприклад, на охороні певних об'єктів. Адже, покидаючи після робочої зміни, головне управління Нацполіції Волині, варто пройти всього кілька метрів до наступної зміни в казино. Ольга Матвієва, В'ячеслав Білов, 12-й канал.